Всім привіт! Малюємо емоції з самими маленькими і з тими, які не хочуть розмовляти, не хочуть концентрувати увагу на маму і тата, не хочуть говорити «Мамо, тату, дай!». Будемо їх вчити малювати колобочка і завдання мами і тата – підписати буквами друкованими або писаними, що саме є. Щастя, шок, там сумнів, чи що би то не було. Так, тут у нас все щастя. Бачите, тут носики я всім намалювала. Тут шок. Очі були витягнуті, бровки підняті. Зараз я малюю язичок. Заштрихую всередині, щоб видно було. Далі там такий розсіяний замішательство по-російськи. Так, ось такі очі, півкруга, півкруга, крапочки, повіки нижні. Він такий, ось така посмішка. Тут нижня губа, зуби. Нижня губа, покажемо її. Вії. І бровки ще можна намалювати такі. Так. Тут краплинки роси в нього від несподіваності. Так. Ще зараз намалюємо одного задоволеного з кожного на першого. Так, щічки, очі видовжені, такі як яєчка, зрачки, бровки і посмішка. Задоволений, каже, дякую, мамо. Тут казав, вибач, я не хотів. Тут, ой, упало. Да? Так. Потім він такого наляканого намалюємо. Очки разом. Налякався. А хто це до нас прийшов? Мамо. Я не люблю гостів. Так, да? Каже. Так, відкрив ротик. Зубки. Верхні. Ну, такий він. Якщо треба заштрихувати, бо в нього він такий щось страшний вийшов. Налякався він. Малюк, напевно, любить, цей колобок любить, коли мама вдома, тато. Він не любить непроханих гостей, да? Не любить не ходити в гості такий. Каже, я напугався. Так. Смущення. Одне око, друге, брівки, очки і ротик такий. Так. Так, посміхається, закрив оченятка. Посміхається, сонечко йому в очі світить. Одну бровку так, другу так.
великий ротик, гарні зубки, язичок. Посміхається. Так, задоволений. Такий в нього. Ой, тут треба було вверху, коли він задоволений, зрачки поставити. Знову бровки доміком не агресивні. Посмішка така. Так. Впевнений в собі. Одне око. Друге більше. Ой, яке велике око. Не знаю, щось я дуже велике намалювала. Так. Ну, це неудачно, не біда. Потім здивований. І настільки здивувався, що його оченята вийшли за межі голови, такі маленькі крапочки. І носик треба було підняти вверх. І ротик малесенький. Ось так. Оп! Здивувався. Ще одні. Так, такі горизонтальні очі. Не такі видовжені, як тут були, а горизонтальні. І каже, що? Такий. Тут зуби вниз. І ще один злий. Так, такі в нього будуть очі. Ось як вісімка. Широкі. Брови. Ось такі. Так, як малесенькі. Такі. Злий. Так. Каже, ой, що трапилось? Ось такий. В принципі, теж як вісімка. Очки ближче до серединки. Бровки домиком. І він. Ой, він вийшов не такий, як ой, а вийшов якийсь теж сердитий якийсь. А що в нас? Чого вийшов такий? Тому що ми йому очі так розтягнули, да? Тут він був надто насуплений, а тут... Коли щось запідозрив. Так. Одна бровка, так, а друга вище. Так. І знову озлоблений. Так, звісно, дуже багато в нас тут агресивних вийшло, але ми маємо знати всі малювати емоції. Дякую за увагу.
Малюйте, підписуйте, тренуйтеся. Скоро може будете мультиплікаторами. Все, дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Бай-бай!